На календарі вівторок, 11 червня, інформаційний випуск новин традиційно о цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Парламентські вибори, очікування виборців, вірогідність дефолту, пояснення спеціалістів, розбиті дороги, звернення депутатів, мукачівський контрабандист, рішення суду. Розпочинаємо випуск наступною новиною. Офіційно Геннадія Москаля звільнено з посади очільника Закарпатської ОДА. Відповідний указ опублікований на сайті президента України. Натомість іншим наказом Зеленський призначив тимчасово виконуючим обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Дурана Івана Петровича. Заступник глави адміністрації президента Руслан Рябошапка заявив, що президент Володимир Зеленський загалом звільнив 15 голів обласних державних адміністрацій. За його словами, окрім Геннадія Москаля, наразі звільнені керівники Чернігівської, Хмельницької, Херсонської, Тернопільської, Сумської, Полтавської, Одеської, Миколаївської, Львівської, Кіровоградської, Київської, Івано-Франківської, Запорізької та Волинської ОДА. Конституційний суд сьогодні почав відкриту частину розгляду конституційності указу президента Володимира Зеленського щодо розпуску Верховної Ради восьмого скликання. Розгляд у справі номер 1152/2019 веде голова суду Наталя Шептала, суддя-доповідач Віктор Кривенко. Шептала повідомила, що на засіданні були присутні 17 суддів Конституційного суду. Президент Володимир Зеленський також брав участь у судовому засіданні. З'явилися у судовій залі і депутати, які є позивачами. Загалом суд у справі розпуску Ради тривав протягом усього дня. Напередодні парламентських виборів з'являються нові партії. У політику приходять люди, які раніше не були з нею пов'язані. Чого очікують виборці від молодих політичних сил і чи готові повірити в їхню програму – далі. Не всі мукачівці скептично налаштовані. Для багатьох нові політичні сили – майбутнє країни. Ну, я думаю, що молоді треба довіряти. Вони більше чесні, вони не заангажовані, вони бачать перед ними майбутнє, перед ними життя розвивають, вони бачать світ зовсім по-іншому. А такому поколінню, як я, що там сидять, вони там живуть, далеко взаді, і вони по-іншому мислити не можуть. Вони не можуть будувати, вони живуть тим життям, яким вони в молодості прожили. Важливим завданням для нових політиків виборці бачать запобігання реваншу проросійських сил. Будемо очікувати всього найкращого. Головне те, щоб не допустити реваншу проросійських сил. Дехто схиляється до думки, що політика – справа політиків і готовий просто підтримувати їх. То, хай рішають вони, що їм треба, а ми будемо підтримувати. Навіть ці жителі міста, які вже давно змінили своє місце проживання, підтримують Україну і вірять у позитивні зміни. Я живу в Словакії, вже 49 років, моє гражданство вже словенське. Ну, я стою за Україну, тому що це моя рідна земля, де я народилася. У понеділок ввечері під адміністрацією президента пройшла акція «Зупинимо капітуляцію». Люди обурені заявами голови української делегації в ТКГ Леоніда Кучми про необхідність прописати в нових домовленостях про режим тиші в зоні збройного конфлікту норму «не стріляти у відповідь». Під центральним входом до адміністрації президента відбулась штовханина. Учасники акції хотіли повісити табличку адміністрації губернатора Малоросії. Однак поліція її вирвала та порвала. Після цього люди накинулися на поліцейського. У свою чергу він говорить, що не дозволить символіці агресора висіти на держадміністрації. Основна вимога протестуючих – ні капітуляції та реваншу проросійським силам в Україні. Активісти спалили білий прапор, який є символом капітуляції. На сторінці акції у Фейсбук повідомляється, що метою є введення в групу, що складає дорожню карту до Мінська, людей з ветеранів, які мають довіру у ветеранському оточенні, які б інформували про вимоги, що ставлять парламентарам в Мінську і обґрунтовували ті або інші рішення. Дефолт буде в Україні чи ні? Останнім часом у ЗМІ та соцмережах обговорюється можливість несплати боргів міжнародним фінансовим установам. Зокрема, мова йде про невиконання зобов'язань перед МВФ, Міжнародним валютним фондом. Що думають про ситуацію в Мукачівці та чи варто простим людям боятися дефолту, дізнавалась Ірина Ковальчук. Дефолт – слово, яке не сходить з перших шпальт інтернет та мас-медіа, мукачівців не налякало. Виявляється, більшість містян знають, що воно означає, та слідкують за ситуацією в країні. То в Греції дефолт буде в Україні, да? Коли дорожні багато грошей. Винні. Ну, говорять, що позичить гроші. А жаль, не знаю. Не можу вам відповісти. Є такі люди, яким це не вигідно, а є люди, яким вигідно. Ну, в своєму більшості, все-таки він не вигідний нікому.
Вот. И вообще о нем заговорил только один человек в стране. Да экономика. Внутренний валовый продукт падает. Не является расчетной единицей наших денег на международном рынке. Дефолт – невиконання умов кредитного договору або інших умов, пов'язаних з борговими зобов'язаннями чи цінними паперами, таке визначення дає економічна література. Останню чергу почули як мешканці нашої країни. Чому? Скажу зразу. Тому що не зразу фактори дефолту проявляються на нижчому рівні. Фактори дефолту проявляються на високому рівні, тобто зразу призупиняються інвестиційні програми всіх держав до нашої країни, починаються арешти за борги державних установ, які знаходяться за кордоном державної власності і так далі. Результати дефолту – це підвищення ціни, це включення станка Національним банком для розпечатування нашої валюти, це девальвація нашої валюти. Понад трильйон гривень – така сума зовнішнього боргу України станом на 1 травня 2019 року. А загальний сягає понад 2 трильйони гривень. Ускладнюють ситуацію і військові дії на сході країни, і занепад економіки, і залежність від вимог МВФ. Тож чи буде в Україні дефолт? Однозначно можу сказати, що ні. Чому? Тому що при будь-яких розкладах ми знайдемо ту шпаринку, де можна буде спокійно вийти з цієї ситуації, тому що якщо сьогодні ми говоримо за дефолт в принципі, то якісь предпосилки може є, але це тільки політичні заяви. Ні одній країні світу, а тим паче Європі, не вигідно, щоб в центрі Європи така немаленька країна, як Україна, була в занепаді і при наявності дефолту. Тому що ми розуміємо, що це Центральна Європа і всі як економічні дороги, так і життя економічне і фінансове дуже залежне від держави України. Фінансовий аналітик також впевнений, що крім того, що дефолт в Україні не допустять міжнародні фінансові установи, така ситуація невигідна і самим українським можновладцям. 2 роки тому, з 11 червня 2017 року, офіційно вступив у силу безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом. Спочатку дії безвізового режиму українці здійснили 42,6 мільйона поїздок до країн ЄС, повідомляє Державна прикордонна служба України. За 2 роки безвізу на Закарпатті виготовили 420 тисяч біометричних паспортів. Найбільша кількість наших співвітчизників, більше 1 мільйона осіб, перетнули кордон із Польщею. Також для українців були активними ділянки кордону з Угорщиною та Румунією, де перетин кордону по безвізовому режиму склав понад 350 тисяч та більше 245 тисяч осіб відповідно. Близько 226 тисяч осіб перетнули кордон із Словаччиною. Не більше 10 кілометрів за годину. Із такою швидкістю рухаються автомобілі у селі Нижня Апша дорогою національного значення Мукачево-Рогатин. За словами водіїв, ситуація критична. Через ями вони змушені витрачати вдвічі більше часу, а самі авто доводиться постійно ремонтувати. Обурені станом доріг нардепи Василь Петьовка, Валерій Лунченко і Роберт Горват звернулися до голови Укравтодору Славоміра Новака. Понівеченою трасою спробували проїхати і наші кореспонденти. Пенсіонер пан Михайло 50 років за кермом. Каже, що за півстоліття капітальний ремонт дороги Мукачево-Рогатин не проводився жодного разу. Я їжджу із 69-го року. Колись ремонтували цю дорогу? Знаєте як? Як ви в хаті, там виколопалася штукатурка, ви забілили. Ну, отак от це ремонтувалося постійно. Чоловік дивується, куди йдуть сплачені ним гроші у вигляді акцизу за пальне. Мене цікавлять той налог на бензин, який я плачу кожен день. А жінка в мене хвора, я її мушу сюди в лікарню возити, ранком, вечором забирати, ви розумієте, до лікаря. І я чув таке, що на кожного літра бензина 6 гривень знімається на дорогу. І куди ті гроші діваються, взагалі поняття не маємо. Те саме питання цікавить і водія пана Миколу, якому постійно доводиться їздити автошляхом Мукачево-Рогатин. Сьогодні, додає він, дорога просто вбиває авто на ходу. Його кожен рік треба перебирати.
цю машину, тому що вона не витримує. То колеса, то резина, то диски. Диски вже всі диски 4 рівняв. Всі, то що дорога ужасна. Не співають механіки міняти запчасті. Це не дорога. Лучше погашу, чим ця траса. І от недавно така аварія була здесь за яму. Ударили в яму і кинули його туди на бетоні. То що не є, це не дорога, це направлення. 25 років без капітального ремонту, з величезним трафіком та в катастрофічному стані. Люди кажуть, що раніше, аби проїхати 1,5 кілометра відстань, необхідно було менше 5 хвилин. Сьогодні на цю ж відстань витрачається вдвічі більше часу. Ми їздимо до Рахова щодня. Це 1,5 години мінімум. Дивіться, наприклад, раніше я їхав до Львова за 5 годин, 4,5, а зараз за 7. У зв'язку зі зміною проїзду важковагового транспорту до Румунії та Угорщини, говорять водії, на трасу навантаження зросло ще більше. Багатотонні фури, вагу яких ніхто не контролює, просто покалічили автошлях. Зараз на залізниці звинтили ціни, а всі товари перекидуються фурами. А йде екіпірована фура, важить около 40 тонн. На справжню небезпеку перетворилися мостові переправи в селищах Тересова та Бушнино. Вони потребують капітального ремонту. Коли вже будуть братися ремонтувати, хоча б щось в ці ямки легенько, хоча б там шутру, бо то вже неможливо їздити. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до голови «Автодору» Славоміра Новака терміново вирішити питання додаткового виділення коштів для ремонту Мукачево-Рогатин – 500 мільйонів гривень та додатково 50 мільйонів для латання ям, що дозволить принаймні зменшити соціальну напругу в регіоні та приступити до ремонту дороги. У зверненні народні депутати вказують, що дорога капітально не ремонтувалася понад 25 років. У зв'язку з її завантаженістю, збільшення трафіка та хронічного недофінансування її стан катастрофічний. Аби її відремонтувати протягом кількох років, щороку потрібно щонайменше 500 мільйонів гривень. Аварія за участі мотоцикліста та автівки відбулася ввечері близько 22 години 8 червня. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, 20-річний виноградівець, керуючи автомобілем Audi A6, не надав перевагу у русі 20-річному виноградівцю, який рухався дорогою на мотоциклі Stark. Більше розкажуть мої колеги. Річні водії Ауді та мотоцикла під час їзди не розминулися у Виноградові. У результаті ДТП водій байку отримав тілесні ушкодження, з якими його й госпіталізували до лікарні. Автопригода сталася пізно ввечері, близько 22 години на вулиці Купанській. Водій двоколісного на шаленій швидкості врізався в Ауді. Обидва водії пройшли на дослідування, обидва перебували в тверезому стані. Попередньо поліцейські встановили, що саме водій іномарки порушив правила дорожнього руху. Орієнтовно встановлено, що попередньою причиною ДТП могло стати те, що водій Audi не надав переваги у русі мотоциклу, внаслідок чого відбулося зіткнення. За фактом автопригоди поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування потерпілого. Правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту. У Хусті жінка кинулася під поїзд. На вулиці Привокзальній жінка вибігла на залізничну колію під час руху поїзда 65-83 із сполученням Королево-Батєво. Трагедія сталася близько 8:15. Джерело одного з місцевих новинних сайтів повідомляє, що жінка проживала по вулиці Косичній. Усі причини, деталі та обставини трагедії наразі невідомі. 10 червня об 11:12 на пункт зв'язку Виноградівського пожежно-рятувального підрозділу надійшло повідомлення із вулиці Борканюка, що у селі Хижа, про пожежу в одному із житлових будинків села. На місці події пожежники з'ясували, що осередком займання стало ліжко в одній з кімнат житлового будинку. Об 11:49 вони локалізували пожежу, а об 11:53 ліквідували і не дали полум'ю поширитися на суміжні кімнати. Однак на місці пожежі вогнеборці виявили бездиханне тіло господаря 1975 року народження. Як наслідок,
полум'я також знищило ліжко, вікно та двері, а також частину домашнього майна. Завдані збитки встановлюються. Остаточну причину виникнення пожежі з'ясовують правоохоронці. Ужгородський міськрайонний суд обирав запобіжний захід для підозрюваного 27-річного жителя Мукачівщини. У його автомобілі правоохоронці знайшли 2 кілограми наркотиків. Вартість партії сягає 2 мільйонів гривень. Прокуратура просила для затриманого тримання під вартою, захист, цілодобовий домашній арешт. Яке рішення ухвалив суд, розкаже Тетяна Синько. Я ніяк відносно не стою і якби прошу пустити по домашній арешт хоча б до вияснення діла. Це 27-річний житель села Шендбур Мукачівського району. Молодика підозрюють у незаконному зберіганні наркотиків з метою збуту в особливо великих розмірах. Цими днями його затримали на Воловеччині за порушення ПДР, але перш ніж чоловіка зупинити, правоохоронцям довелося водія наздоганяти. Вже під час огляду автівки чоловіка полісмени знайшли там 2 кілограми наркотиків. Це один пакет, в якому знаходиться речовина білого кольору. Експрес-тест показав – це метамфетамін. Вартість знайденої партії – 2 мільйони гривень. Суд обирає молодику запобіжний захід. Прокуратура просить тримання під вартою без можливості внести заставу. Продовжує вчиняти свої злочини. Враховуючи той факт, що він на законну вимогу працівників поліції відмовився зупинятися, це говорить про те, що він може прийняти таке рішення і органи бачення врахує так, що він і буде таке рішення приймати, де ухилятися від слідства і суд. Адвокат підозрюваного стверджує, що мукачівець тікав від поліції, тому що злякався. Додає, він притягається до кримінальної відповідальності вперше та має позитивну характеристику, а тому захист просить м'якший запобіжний захід. Враховуючи і характеристику, і інші обставини, є можливість застосувати більш м'який запобіжний захід. А саме, можна навіть застосувати цілодобовий домашній арешт. Суд іде в нарадчу кімнату. Вже за кілька хвилин слідчий суддя оголошує рішення. Підозрюваного вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України запобіжний захід від тримання під вартою строком до 60 днів, а саме до 5 серпня 2019 року визначити заставу покладення на нього обов'язків, передбачено цим кодексом в розмірі 1000 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1 921 000 гривень. У прокуратурі кажуть, оскаржувати обраний судом запобіжний захід не будуть. Судом задоволено клопотання процесуального прокурора про взяття обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів Мукачівцю. Прокуратура сказаним рішенням суду погоджується. Як нам стало відомо з власних джерел, затриманим є син того самого мукачевця, якого затримали 8 березня разом з 5 його можливими спільниками. Чоловіка звинувачують в організації торгівлі наркотиками. Наразі він знаходиться в СІЗО. Заставу його син поки що не сплатив, а також немає й клопотання про оскарження запобіжного заходу. Іноземцю, якого затримали на Закарпатті з 31 кілограмом героїну, загрожує до 12 років в'язниці. Як зазначають у прокуратурі Закарпаття, дії підозрюваного турка правоохоронців кваліфікували за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 305, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на контрабанду особливо небезпечного наркотичного засобу в особливо великих розмірах. За попередньою змовою групою осіб та незаконне придбання, зберігання, перевезення особливо небезпечного наркотичного засобу героїн – в особливо великих розмірах із метою збуту за попередньою змовою групою осіб. Згідно санкції інкримінованої іноземцю статті, наркодилеру загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Нагадаємо, 9 березня на КПП «Лужанка» співробітники СБУ затримали громадянина Туреччини при спробі перетнути кордон із значною партією наркотиків. Учора прикордонний наряд помітив 3 невідомих, які з пакунками на плечах рухались у сторону державного кордону. Військовослужбовці відділення Дюла одразу розпочали заходи із затримання правопорушників та здійснили попереджувальний постріл. Незважаючи на вимоги військовослужбовців, скориставшись значним віддаленням, невідомі покинули свою ношу та втекли. На місці виявлено 7 пакунків із сигаретами. Покинуті контрабандні тютюнові вироби доставлені до підрозділу охорони кордону і будуть передані компетентним органам. Тривають заходи із встановлення осіб, причетних до спроби незаконного переміщення сигарети через державний кордон.
9 червня до поліції надійшло повідомлення від мешканки села Тур'яремета про те, що на дорозі вона виявила предмет, схожий на пістолет. На місці події правоохоронці виявили пістолет із набоями, схожий на вогнепальну зброю. Поруч знаходився 24-річний місцевий мешканець, із слів громадянина, зброя належить йому. Її вилучено та направлено на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження із зброєю. Слідство у справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Минулого тижня товариство «КФ Консалт» повідомило про те, що призупиняє вивіз сміття на тиждень у зв'язку з тим, що доступ до сміттєзвалища, куди вивозять ТПВ, через дощову погоду заблоковано. Абонентам ж обіцяли заскладоване сміття вивезти вже на цьому тижні. Однак вчора у мережі товариство розмістило чергове повідомлення. Товариство «КФ Консалт» повідомляє, що єдиний полігон твердих побутових відходів, куди вивозилося сміття, зараз закрито. Численні звернення до всіх органів влади щодо виділення земельної ділянки для облаштування полігону не дали результатів в районі, так і не знайшлося земельної ділянки 2-4 гектари, аби вирішити питання сміття. У зв'язку із вище наведеним, ми тимчасово припиняємо збір сміття до вирішення питання із сміттєзвалищем, йдеться у дописі. Опонентам радять складати все сміття до мішків, і як тільки фірма відновить роботу, його буде вивезено. Загалом товариство «КФ Консалт» обслуговує населені пункти від Тересви до Біловарців до Широкого Луга і Красної. А це близько 5,6 тисяч абонентів, близько 300 юридичних осіб та бюджетних установ. У Хустському професійному ліцеї урочисто відкрили навчально-практичний центр із підготовки кваліфікованих робітників за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Новостворений центр здійснюватиме навчання учнів та стажування робітників, які мають у своєму штаті автослюсарів, стажування майстрів виробничого навчання та викладачів професійно-теоретичної підготовки навчальних закладів за галузевим спрямуванням. Знання, вміння, навички, а головне – застосування цього всього на практиці – просто необхідно для того, щоб нинішній студент у майбутньому став висококваліфікованим спеціалістом. У цьому переконують викладачі Хуського професійного ліцею, на базі якого відкрили сучасний навчально-практичний центр з підготовки слюсарів-ремонтників колісних транспортних засобів. Тепер буде більше практики для мене, і може це буде добре в майбутньому, я зможу відкрити свою справу. За словами працівників закладу, у новоствореному центрі підготовку проходитимуть не тільки студенти. Заклад також надаватиме послуги з перепідготовки незайнятого населення та підвищення кваліфікації. Навчання груп, які зараз навчаються, будуть проходити, в принципі, так, які проходять. А вже перепідготовка буде, тобто ми вже зараз, той центр має право, що перепідготовки, і там короткострокові якісь курси з видачою ліцензії, теж, я думаю, що буде нормально. Директор Хуцького професійного ліцею каже, сучасне життя просто вимагає впровадження нових методик навчання та оновлення матеріально-технічної бази закладу. Саме тому докладали максимум зусиль, щоб відкриття навчально-практичного центру слюсарів-ремонтників відбулося. Ми з початку цього календарного року, завдяки, знову ж таки, там, допомозі Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, і власним коштом, це у співвідношенні 50 на 50, близько 100 тисяч гривень – це кошти загального фонду, і 100 тисяч гривень – це кошти власні. Ми зробили отакий поточний ремонт, оздоблення і придбали діагностичне комплексне обладнання для діагностики автомобілів всіх абсолютно марок, які зараз є у світі. Пан Іван додає, нині заклад освіти схожий на невеличке підприємство сфери обслуговування, де з перших днів навчання і до завершення учні виготовляють корисну продукцію або надають послуги населенню. Працювати ми будемо у двох напрямках. Це навчання, ну, первинна професійна підготовка – це наші учні. Потім іде навчання дорослого населення, перенавчання, стажування, підвищення кваліфікації, перепідготовка дорослого населення. Це один напрям. І другий напрям. Ми можемо на платній основі надавати послуги по обслуговуванню та ремонту автомобілів. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Хуської РДА, відкриття навчально-практичного центру дозволить покращити підготовку кваліфікованих робітників, готових відповідати запитам сучасного ринку праці.
На сьогоднішній день насправді сильно налагоджена співпраця з загальноосвітніми закладами району. Профорієнтаційна робота на сьогоднішній день на досить належному рівні. І якщо говорити про район, то район забезпечить достатню кількість студентів даного закладу, тому робота є налагоджена, але по мірі нашої співпраці ми будемо шукати нові можливості працювати, давати сюди хороших студентів, які завтра будуть хорошими спеціалістами і будуть конкурентно спроможними в умовах сьогодення. У Тячеві загорівся поїзд Київ-Солотвино із півсотнею пасажирів. Про надзвичайну ситуацію повідомили в Тячівській РДА. Займання сталося 10 червня близько 12:20 на станції у Тячеві. У 10 вагонах поїзда сполучення Київ-Солотвино перебувало 50 пасажирів, яких оперативно евакуювали. Пожежу загасили машиністи вогнегасниками ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Наразі встановлюється причина виникнення загорання, яке сталося у відсіку двигуна локомотиву. На кількох об'єктах Мукачева вчора знову шукали вибухівку. Повідомлення про замінування надійшло на електронну пошту управління ДСНС України у Закарпатській області 10 червня о 13:54. У листі йшлося про замінування консервного заводу, недіючого, на вулиці Ужгородській, Мукачівської ратуші та 4 супермаркетів. Було евакуйовано близько 300 людей. О 17:25 після обстеження будівель співробітниками ГУНП вибухонебезпечних предметів не виявлено. Повідомлення не підтвердилося. Кіберполіція встановила, що повідомлення про замінування надходило із електронної скриньки поштового веб-сервісу із шифруванням трафіку, який використовується для анонімізації. У понеділок 10 червня у приміщенні районного управління освіти у Виноградівському районі відбулася розширена нарада директорів шкіл за участі запрошених голови Виноградівської районної ради Віталія Любки та його заступника Адальберта Сверенко. Директори освітяни зауважили, що недофінансовується галузь освіти. Освітяни наголосили на тому, що практично може зірватися навчальний процес у школах із 1 вересня. Оскільки починається літня пора і вони не встигнуть провести ремонти приміщень, підготуватися до нового навчального року, закупити обладнання та устаткування. Також освітяни стурбовані тим, що тут досі немає інклюзивного центру. Керівник управління освіти на Виноградівщині Марія Сігетій неодноразово наголосила на тому, що протягом багатьох місяців закликала і керівництво, і депутатів районної ради до спільних зустрічей комісії для того, аби роз'яснити, яким чином і чому пропонується направляти і які суми коштів у освітянській галузі. Однак, на її думку, фактично наразі йде блокування роботи управління освіти і районна рада не реагувала на їх звернення. Близько 50 учасників із 12 регіонів змагалися 8-9 червня у Мукачеві на чемпіонаті України із гірського бігу вгору-вниз. Боротьба за медалі загострилася внаслідок проходження відбору команди України на чемпіонат Європи із гірського бігу, який відбудеться у місті Цермет, Швейцарія, та чемпіонат світу міста Неукен, Аргентина. Лише переможці на 12-кілометровій дистанції у чоловіків та 8-кілометровій у жінок виборювали це право. У чоловіків на 12-кілометровій станції перепад висот 650 метрів – першим на фініші став львів'янин Олександр Чинікало. Він виборов путівку до Швейцарії. У жінок на 8 кілометрів заявної переваги із перших метрів дистанції перемогла Олена Китиця із Житомира і також може замовляти квиток до Швейцарії. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Реконструкція школи, підготовка до нового навчального року, початок туристичного сезону на Закарпатті. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!